Слава Богу, браті сестри, сідайте, будь ласка, прекрасне служіння, прекрасний семінар сьогодні в нас. Хотілося б подякувати всіх служителів, дияканів, пасторів, всі служіння лівітів, всіх, хто служить в різних служіннях, подякувати за те, що ми все-таки змогли служити в цей непростий час. Я скажу вам, ми. Стільки відкриттів отримали, такі різні способи придумали. Я думаю, що цей рік, або минулий рік, верніше, навчив нас більше як, можливо, 5-10 років інших. І величезне дякую всім, хай Бог благословить за це непросте служіння 2020 року. Сьогодні у нас непроста тема це роки служінь, переживань, аналізу, помилок. Переосмислення це, я сказав би так, ем, вихід в Ісусі Христі на одне питання. Тема щасливий в служінні. Тема сьогоднішнього слова щасливий в служінні. Ви знаєте, я бачив сотні успішних служителів, які ламалися, падали, які відходили навіть від Господа. А як служити довго? Як служити? Успішно і при цьому бути щасливим. Ось про це ми сьогодні і поговоримо. І так ми читаємо слово, другу книгу е з Біблії, книга Вихід 1,22. Можливо, в нас тут є вже. Тоді Фараон наказав усьому своєму народові. Кожного єврейського хлопчика, кожного єврейського малюка, який щойно народиться, кидайте в ніл, а кожну дівчинку залишайте живою. І так, чому фараон вбивав всіх хлопчиків? Чому була така? Ну, Ми знаємо, що Ніл кишив крокодилами, і фактично живих кидали на те, щоб з'їли крокодили. Їх кидали сотнями, а можливо і тисячами. Чому фараон боявся хлопчиків? Чому дівчаток не торкнулася ця біда? Я думаю, що відповідь дуже проста, тому що він боявся лідерів, він боявся воїнів. Він боявся майбутніх вождів, які могли підняти повстання, які могли організувати цей народ, які кінець кінців могли вивезти цей народ. І я думаю, що диявол знав про пророцтва, і диявол боявся народження Мойсея. І о, іменно в той час кидали дітей в ніл, коли мав народитися Моїсей. Ми знаємо, як Мойсею сплели корзинку, осмолили, і він по річці Ніл плив, і принцеса його взяла, і він виховувався в палаці фараона. Я хотів би сьогодні сказати, чому сьогодні поносять, чому сьогодні принижують, фактично так само, можна сказати, вбивають служителів. І я скажу вам сьогодні. Якщо взяти ще в 90-х роках, то якщо ти сказав комусь, що ти пастор, то це викликало величезну повагу. Сьогодні слово пастор вже говориться з насмішкою. Сьогодні слово пастор це ану, що ти там в там церкві, як ти там от, е, десятиною, мутиш, ще що-небудь. Сьогодні слово пастор це вже є насмішка. Диявол через от, от, цю систему, про яку ми чули тільки що, йому вдалося багато зробити для того, щоб скомпроментувати це добре, гарне ім'я пастор. Чому? Тому що диявол боїться духовних лідерів, диявол боїться пастирів, диявол знає, що тільки пастирі зможуть організувати церкву, тільки пастирі зможуть стояти в проломі проти всіх диявольських козній, тільки пастирі зможуть організувати молитовне служіння, вигнання демонів, і тому диявол так ненавидить пастирів. Він знає, що поражу пастиря і розсіються овці. Диявол знає, що якщо поразити, або, а не треба, не треба щоб пастор падав. Посіяти треба не довіру до пастира. А посіяти, пам'ятаєте, як диявол його, ну, диявол, я скажу так, диявол, він, ну, він не творець, він багато не, не придумає. Всього-навсього він посіяв сумнів у Єви. Подліно ли сказав Бог. Він не сказав, що Бог такого не казав. Він сказав, а чи правда, що так Бог сказав? А я подумала, точно, а, це, а, а може, і правда, а може, неправда, а може, це не про те, а може, це про те. І диявол сьогодні говорить: а ти знаєш про того пастиря? От. А ти чув, а ти те бачив? І знаєте, і вже. Недовіра, і вже недовіра сіється до пасторів. Я так думаю, скільки раз, от подумайте, скільки раз хотіли, хотіли вбити Моїсея. Возьміть, напротязі його служіння, його хотіли вбити, коли він народився, його хотів вбити фараон, його хотіли вбити, коли гналися до, до Червоного моря. Потім хотіли вбити ізраїльтяни десятки разів, коли вони вже дійшли до Йордану, там взяли каміння, вже практично кидали в нього, Бог заступився. Моїсея хотіли вбити десятки разів, бо всі розуміли, він дасть закон і дасть скинію. Диявол боявся закону, і диявол боявся скинії. І тому так воював проти е, не, Моїсея. Скільки раз хотіли вбити Йосипа. Дивіться, е, брати кинули в яму, хотіли там вбити. Е, жінка Патіафара хотіла його вбити, в тюрмі хотіли його вбити. Е, скільки раз диявол хотів погубити, бо він розумів, що Йосип спасе е, Ізраїль, Ізраїль і спасе від цього голоду, він стане великим, він е, е, зробить ну, спасіння, величезне спасіння для ізраїльського народу. І сьогодні ми з вами подивимось, я не буду говорити сьогодні про гріх. Знаєте, е, пастори мені кажуть, ну, пастори е, чи пастори грішать? Звичайно, грішать. Але браті сестри, приблизно, от давайте скажемо, скільки за сьогодні, наприклад, за сьогодні злетіло сіло і, і, і злетіло літаків. От хто знає, скільки за день злетіло і, і е, удачно приземлилося літаків. Я думаю, тисячі, правда чи ні? Тисячі. Але якщо, не дай Бог, один літак впаде, то ви про цих тисячу читаєте, чи, чи, чи десь говорять новини про цих тисячі? Такий то пілот, він молодець, він посадив людей гарно, без тряски, без нічого. Ви про це хтось пише? Про цих нормальних пілотів, які щодень тисячами сажають, злітають ці літаки. Ніхто про цих добрих, прекрасних пілотів не пише. А якщо десь один десь помилився, чи літак був несправний, чи ще щось небудь, і якась катастрофа, всі про це пишуть. І таке відчуття, що всі літаки падають, правда чи ні? Точно так само з пастирями. Слухайте, тисячі пасторів, тисячі пасторів. Тільки асамблеї Бога в США 15 тисяч церков. Слухайте, один пастор впав. Вся, весь інтернет залитий пастир Пастор уса, пастор упав, пастор зорішив. А за 14 999, хтось е, слухає, що як вони служать вірно, як вони служать Господу, як вони посвячують своє життя, як вони поклали себе, свою сім'ю на жертву Господу. На жаль, про це нам навіть і не цікаво. тільки про того нещасного бідолаху. Тому ми не будемо сьогодні про гріх говорити. Ми сьогодні поговоримо про чотири духи вбивці, про те, що вбиває сьогодні пастирів, служителів, деяканів. що вбиває сьогодні пастирів. Так як колись фараон, так і сьогодні є духи вбивці які вбивають служителів. І так, чотири духи. Вбивці. Перший дух це почуття вини. Почуття вини. Для служителя це дуже близько. Знаєте, чому служителів мучить почуття вини? Тому що диявол хоче най... зробити найголовніше вкрасти в служителя... в служителя радість і мир. Тому дуже часто служителів мучить почуття вини. Диявол хоче, щоб забрати від нас радість, тому що служити Господу це радісно. Але диявол хоче забрати в нас радість і мир. Ви знаєте, мене, мене так само часто мучить вина. знаєте, не був на весіллі, а якщо був, то мало подарував, був на день народження, там був, там не був, не, не, не поговорив, не вспів на похорон. Там, якщо був, то мало грошей комусь дав, бо не було. Не комусь не знайшов роботи, От, винний дітям, винний батькам, сусідам. Всім винний. І я зловив себе, що я лежу і себе ось тут мучу, з'їдаю, і я побачив, що я винний всьому світу. І Бог сказав мені: стоп! Ти нікому нічого не винен. Вся твоя вина. На Голгофі на Христі. Амінь. Давайте віддамо славу нашому Господу. Вся твоя вина на Голгофі на Христі. Христос вмер за нашу вину. і сестрі. Я хочу сказати тон. Дуже тоненьке відкриття, таке дуже, дуже, дуже тонке. Ми, ми, ми розуміємо, що Христос вмер за наші гріхи. Ми розуміємо, що Христос вмер за наші беззаконня. Ми навіть розуміємо, що Христос вмер за наші хвороби. Ну хочу сказати, Христос вмер і за наше почуття вини. Ось Він так само. Вмер за те, щоб забрати наше почуття вини, і щоб ми служили Господу з радістю, вспів то вспів, не вспів, не вспів. За все слава Господу. Адже ми робимо від цього серця, браті сестри. Всі, хто тут приїхали в мороз, в 15 градусів морозу, хто покинув свою роботу, хто не поїв, хто, можливо, добре ще додому ще не попав, браті сестри. Я впевнений, що 100% процентів всіх, хто тут є, ми всі служимо Богу з радістю від цього серця. І якщо ми щось не вспіли, якщо ми щось не вспіли, то наша вина на голові. Амінь, браття, сестри. Хай Богу буде вся слава. Хай Богу буде вся слава. Ви знаєте, я пам'ятаю, я лежав у реанімації, от е... був такий якийсь період в моєму житті, що я за рік лежав шість разів в реанімації. За рік. Мало про це церква знала. Я не хотів про це розказувати. І знаєте, коли я лежав в реанімації, мене також мучило почуття вини. Ти пастир, і ти лежиш в реанімації. Як це ти, пастир можеш лежати? Хто тобі так скаже, так, так сказати, дозволив лежати в реанімації? Хто тобі дозволив це? Ти повинен бути здоровим. Ти повинен бути всім допомагати. Ти повинен стати за кафедрою, ти повинен проповідувати. Як одна сестра мені написала пастор, ви так гарно проповідуєте, ви так гарно приймаєте людей. Ми хотіли б, щоб ви ще співали. Тобто, ви знаєте, е, от. Представте собі, щоб я проповідував, навчав і ще співав. Представляєте чи ні? Це вже було б супер. В результаті я доспівався до шести разів в реанімацію за рік. І знаєте, я лежу в реанімації, біля мене телефон, щоб можна було визвати чи лікаря, чи мою дружину, яка сидить там в коридорі. Вона сиділа, дякую їй, вона стільки натерпілася. І знаєте, дзвонить мені моя сестра, щоб мої батьки живі були, дзвонить мені моя сестра. От. І не знає нічого про мене. І говорить, ти що, лежиш там, так? Да? Я думаю, свідки, Ти чого батькам не допомагаєш? Ти чого їх не доглядаєш? Ти чого це собі таке дозволяєш? Що ти думаєш? Ти такий крутий пастир, що тобі одному можна тільки лежати і не допомагати. Ти повинен служити батькам своїм допомагати. І я лежу, мене немає сили відповісти. От. Я говорю: я в реанімації. Вона говорить, я теж больна. От, ви розумієте? Я зрозумів. Ти не оправ... Я не оправдаюся, слухайте, я не оправдаюся. Ну скажіть мені, якщо в мене кругом трубки, капельниці, кругом мене, як я можу комусь щось допомогти? З шість разів за рік, як я можу комусь щось допомогти? І я зрозумів там. Бог не хоче, щоб я не тільки служив так, щоб перевтомлявся, Бог не хоче, щоб я відчував себе винним. Бог хоче, щоб я був радісним. Написано всегда, радуйтесь. Бог хоче, щоб ти служив і радів. Бог не хоче цього. Я правда потім подумав і вже забув сказати, слухай, а чого ти не допомагаєш батькам? я мене знаєте, мене примкнуло. Послухай, то перш ніж мені дзвонити, то ти можеш поїхати допомог щось. Між іншим, я завжди допомагав моїм батькам. Я при їхньому життю, я фінансував, допомагав і не тільки я, і мої брати, але ж. Знаєте, диявол хоче через когось зробити нас винуватими. Скажу тобі в слово від Господа: не дай нікому, включаючи твоїй дружині, твоєму чоловіку, твоїм дітям, твоїм батькам, не дай нікому зробити тебе винуватим, тому що тебе оправдав Ісус Христос. Алілуя! Віддай славу Господу! Тебе оправдав Ісус Христос. Не дай нікому зробити тебе винуватим. Тебе оправдав Ісус. І Біблія говорить, суддя мені хто? Господь, судити нас буде тільки Бог. Вони не, не судді нам, нам суддя, нам суддя, Господь. І тому, як я вже сказав, дуже простеньке відкриття: всю свою вину, яка в тебе є. Можливо, тебе щось судить, можливо, тебе щось мучить. Особливо, знаєте, діти, бама, а, а, а той батько дав дітям квартиру, той, значить, машину дав, а той, значить, то дав, а ти не дав, а ти, тем, а ти мені те дав, а той мені то не дав. Послухайте, віддай всю свою вину на Хрест Ісусу Христу. Ти зробив, що міг, хай ім'я Господнє буде благословенне. Амінь. Амінь. Друге, другий дух, який вбиває служителів, це втома. це втома. І так, перше це вина. Друге це втома. Чому служителі згоряють від служіння? Чому вони перезгоряння це перевтома. Це перевтома. Чому служителі е... згоряють від служіння? Тому що вони переживають. Величезне психоемоційне перезаван... перев... перевантаження. Е, до, до пастирів, я скажу вам так, колись мені е, говорили, що ти, говор... у тебе таке прекрасне служіння, ти пастор. Я кажу, послухайте, пастер, по суті, це помийне відро. Служіння пастора це служіння помийного відра, туди зливають все сміття. Вуха, на бесідах. Ну на бесідах я провів тисячі бесід. Ну, щоб хтось прийшов і сказав, слухайте, от я заробив тисячу доларів, чи десять тисяч доларів, приніс тобі тисячу. Ну, такої не було в мене бесіди ні одної. А в мене біда, в мене нема, в мене не, не, не то, в мене несе, в мене тут болить, в мене там кашляє, там мене душить, там чавить, там мене тисне. Ось це все, все на. На пастора, і пастор слухає негативну інформацію десятки разів, і Діакон так само, десятки, десятки разів більшу, як якась проста людина. Мало того, що ця негативна інформація з екранів лунає, з інтернету, так ще люди несуть цю інформацію. І тому величезне психоемоційне перезавантаження. Бесіди, сповіді і так далі. Ну, на сповідях, ну вам щось хороше говорить на сповідях. От чистий четвер, хтось, деяка на пастора. От ви сидите там вам. Скільки ви не спите після того, як ви після сповіді. І, і, і Ви думаєте, так легко просидіти на сповіді От там? Вислухати всього стільки це непросто. Але Бог дає нам можливість, дає нам перемогу. Ви знаєте, Ілля втомився, пам'ятаєте, коли він воював із цими валовими пророками, він втомився. Він втомився. Він втомився, і знаєте, що ліг під кущем і захотів вмерти. Він так втомився, що захотів вмерти. Він не захотів навіть е, жити, і е, це його настільки е, змучило, що він став просити собі смерті. Ми так само, браття і сестри, ми живі люди, ми втомлюємося, ми втомлюємося. І е, я хотів би е, сьогодні сказати. Коли, я, коли будувався цей храм, я пам'ятаю, що я приблизно порахував, От, я за рік провів 700 консультацій, коли будувався храм. Це За один рік тільки. Далі, я сказав за рік 150 проповідей. 150 проповідей. Далі, плюс сам копав, плюс шукав фінанси, плюс шукав бригади. Ви представляєте? І було настільки емоційно перевантаження, наприклад, бригада працює, їм завтра треба виплатити зарплату, нема де взяти. І тому все це лягало таким великим грузом. В кінці кінців це догнало мене, і я перевтомився. І тому воно вистрілило десь так, у 50 років воно вистрілило в різні форми, навіть фізичні. Ця перевтома. І сьогодні, знаєте, я пам'ятаю навіть одного діакона нашого, який, якого, знаєте, в нас є така привичка от, в, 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 в церкві, якщо хтось, хтось безвідказний, безвідмовний, да, то на нього все вішають. Йому дають, він і діакон, і не домашку веде, він і лідер молоді, йому там і діток, йому служіння начати, йому проповідувати, йому і за зановонавернених відповідати, і проводити, йому все дають. Браці сестри, я хочу сказати дуже простий принцип. Щоб не втомитися, дуже простий принцип, я його повторюю постійно. Принцип звучить так: одна людина, одне служіння. І все. І ти будеш в нормальному ж, в стані завжди. Я не говорю про те, що тобі там раз у два місяці чи раз у місяць та треба почати служіння там, чи ще щось. Це не є ну, головним твоїм служінням чи моїм і так далі. Тому. Я маю на увазі головне служення це щотижня, це системне служення. Оце системне служення повинно бути тільки одне. Тоді ти не будеш перевтомлюватися. І для того, щоб боротися з Томою, я хочу сказати тобі дуже, дуже просте відкриття. Служити і дружити це різні речі. Служити і дружити це різні речі. Послухай, щоб не втомлюватися. Служи всім, але дружи тільки з позитивними. Тому що люди, написано, що худиє сообщество розращають добрі нрави. Тобто, якщо ти будеш дружити з людьми, якщо тобі постійно на вуха будуть люди, які. А є люди, які постійно говорять негатив. Постійно говорять негативу. те, що ми чули сьогодні. Тому ми втомлюємося від негативу. Але від позитиву ми піднімаємося, ми радіємо. Тому я даю дуже прості дві поради. Перше одне служіння, одна людина, одне служіння. Друге дружи з позитивними людьми. Але служи всім, служи всім людям. Ти не зобов'язаний дружити з всіма. Служити всім так. Але дружити потрібно з позитивними людьми, які, з якими знаєш, ти посидиш і тобі радісно, ти посидиш, ти відпочив, ти посидиш і тобі приємно, ти посидиш, і ти піднявся духом, ти посидиш і віра піднялася. Ти з цією людиною поспілкувався, і, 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 і все стало в таких кольорах прекрасних. Ти позвонив цій людині, і стало добре, тепло, радісно на душі. Тому хай Бог благословить нас і від втоми і від втоми. Третє, третє, що, третій дух, який вбиває нас, це зрада. Це зрада, по-російськи предательство. Предательство. Дуже це болісно б'є по пастирях. По дияканах, по служителях, це, наприклад, коли переходять в іншу церкву, коли йдуть в світ, коли люди грішать, коли люди залишають служіння, ти в нього вкладав ну, дух, душу і тіло. Він тебе їв за одним столом. Знаєте, я пам'ятаю одного, одна людина, яка працювала недалеко біля мене, да? і це ще, це було раніше. От. І він їздив на велосипеді додому. Їсти вишневе. Він їздив на велосипеді додому е, обідати. А потім він приїхав один раз до мене і говорить: я подумав, а чому мені так далеко їхати у вишневе її обідати? Я буду у вас обідати вдома. Це, це рядом біля роботи, це ближче. І ви знаєте, у вас вкусніше. У вас вдома вкусніше. І ви знаєте, він нас обідав довгий час. Він нас обідав довгий час, потім, я, знаєте, а мене ж, як, я ж тоді був знаєте, такий, такий ж духовний. От думаю, ну як же йому сказати, що це ж дорогенький мій, що це ж, не, ну, це, це ж не церква і, і, і мій дім це різні речі. От. А потім цей, э, э, ця людина, він перейшов в іншу церкву і говорить, знаєш, що знаєш, ти не духовний пастор. Ти не духовний, через в друг, другу церкву. Я знайшов більш духовнішу церкву. Я думаю, подожди, звичайно, мій суп недуховний, да, мій борщ не духовний, моя картопля не духовна. І я подивився, що е, люди б'ють, як правило, найбільше рани нам задають ті люди, в яких ми саме більше вложили. Вони найбільше дають нам ран. Бо ми в них дуже багато вклали, ми багато в них вложили. І тому це дуже боляче б'є по нас. Чому служителі страждають від зради? Тому що вони сприймаються як особисту невдачу. Ми страждаємо від зради тому, що, що ми сприймаємо це як особисту невдачу. Що це ми щось недопрацювали, що це ми неправильно навчили, що, можливо, це ми не такі, що, можливо, це ми не так служимо, що ми, можливо, ми не так щось робимо. І нас оцей дух вбиває, мучить і так далі. Я не знаю, чи ви звертали увагу на жінку Йова? Іова. Дивіться, коли в нього все було нормально, коли все було нормально, дітки, стада, повага, шатри, срібло, золото. Жінка ходила там, я думаю, вона про неї нічого не згадується. Я думаю, вона ходила там по супермаркетах, там то в лавіну їздила, то там в океан-плазу, то ще кудись. Ну, Їздила по своїм е, там е, цим шопінгу по своєму і займалася своїми справами. Коли він захворів, вона підходить до нього, і замість того, щоб помазати його рани, вона знаєте, що йому сказала? Похули Бога і умри. Вона його зрадила. Я думаю, що це був останній. Найбільший удар для Йова. Останній найбільший удар. Жінка, яка по своїй суті повинна принести була йому їсти. Жінка, яка повинна була його доглядати. Жінка, яка повинна була е, йому лікувати ці рани, яка повинна бити в сполох і шукати всіх друзів, можливо, праведників, щоб молилися за нього, е, щоб Бог його зцілив чи шукати лікарів. Вона дуже просто вирішила е, рішити цю проблему. Похоли Бога і умри. І не путайся під ногами. Мене шопінг, мене, мене справи, мене, мене все, е, е, мені нема часу, я зайнята. І це був величезний удар е, для Йова. мене найбільша загадка з книги Йова. Найбільша загадка для мене. Я не знаю, чи для вас це загадка, чи ні. Я цього не знаю до кінця. Написано, що родилися в нього діти. так, Потім, коли він зцілився, в нього знову родилися діти. Я не знаю, від якої жінки, чи від тої першої, чи це в нього вже друга жінка. Я не знаю. Мені щось хочеться, щоб це була б друга. От мені так хочеться. Хоча проти розлучень, але мені хочеться, щоб це була друга, щоб це не ця була, яка його зрадила, яка його потоптала і хотіла, щоб він помер. Але я не знаю, це так. Це так. Між іншим, просто між іншим. Знаєте, я завжди говорю. У нас, не дай Бог, у якогось пастора там з'явилася якась машина, чи він там якийсь. Я завжди привожу приклад цих вже, мабуть, 10 разів його приводив, чи більше. В Україні, тільки, тільки одній. Євангельських церков майже 12 тисяч. Із них, може, 100 живе заможно. 100 приблизно. А 11 тисяч 900 бідолахи. Про них хтось говорить. Браті, сестри, бідолахи живуть, давайте їм поможемо. Давайте. Ні, от якщо із тих ста хтось десь там, щось там, він десь там. І знаєте, про це всі говорять. Знов, е е е а не замічають тих людей, особливо на Західній Україні пастора мають по 10. У мене брат пастор. У мене брат-пастор. Двоєрідній мій брат на Західній Україні пастор. У нього 16 дітей. У нього 16 дітей. Скажіть, будь ласка, вони жирують, от як ви думаєте, вони там ну, жирують, там вони там мають якісь там там ще щось, там вони виживають, вони виживають. І таких пастирів тисячі, тисячі і тисячі. І, як е, е, знаєте, я пам'ятаю, до нас дзвонила е, жінка. Жінка-пастора. Буквально, не буду говорити, де, біля Києва. Я вже чуть-чуть нагадував про цей приклад. Це буквально недавно, декілька місяців тому, помер чоловік. Помер чоловік, пастор. Пастор церкви, десь церква, чоловік 200-300. Помер чоловік. І сталося так, не встигли поховати чоловіка, як у сина його сина знайшли рак в головному мозку. І знаєте що? І е, вона сталася ні з чим. Вона стала бігати, щоб зробити ну, хімію, фінанси якісь. І знаєте, їй е, сказали, що ми не можемо тобі допомогти. У нас, у нас немає фінансів, тому що кошти потрібні були немаленькі. І вона сльозами. Дзвонила, моя дружина з нею говорила, я особисто, ми дуже багато допомагали їм. І знаєте, вона говорить, я не знаю, до кого звернутися. Поки мій чоловік був живий, я знала все. Як мій чоловік був живий, я знала все. Але як тільки мій чоловік помер, померло все з ним. Всі двері, які в мене були відкриті, вони всі закрилися. Всі закрилися. Всі зрадили, тому що вона кому потрібна вдова з дітьми. Вона вже не пастор, ви були другого пастора, вона вже ніхто в церкві. І знаєте, я розумію, наскільки боляче переживати цим служителям, цим, цим вдовам, які пережили, які, які, які хоронили пасторів на своїх руках, які терпіли те, що він приходив з такою головою вечором і говорив, ой, це стільки проблем, я наслухався. А потім вона вийшла, що вона нікому не потрібна. І не потрібна, які вона її діти. Зрада дуже тяжко б'є по нас. Зрада ми, нам здається, що це, що це нас зрадили, що це е, ми, значить, е, щось не, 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 не зробили, е, як я вже. Пастор Микола вже нагадав, що не спів один пастор зрішити, як вже цілі блоги посвячені, І що пастор один свалився. І, ой, ой, яка сенсація? Братя, ну яка це сенсація, що пастор зрішив? Він що, ангел? Зрішив, буде відповідати перед Богом. Все крапка. Всі за гріх будуть відповідати. Слухайте, ти будеш відповідати точно так само, як я. Я буду відповідати точно так само, як ти. Диявол нападає на пасторів. Чому пастора грішать? Як ви думаєте? Їх не так багато цих гріхів, але чому не грішать? Нападає диявол на пасторів в 10 разів більше, як на вас чи на, чи на, чи на, чи на, чи на рядових членів церкви. Ось чому пастора не витримують цієї психоемоційної нагрузки і часом деякі, рідко, там це там це 0, 0, 0, 1%. Все-таки впадають. У гріх, у гріх. я недавно чув, як пастор один э, говорив, він говорить, Я зробив аналіз пасторів в Україні. Це одні троечники, Значить, у них немає образування. Це люди, які не, не теологічного, теологічного образування. Це люди, які не образовані. куда вони заведуть людей, брати и сестри? а що в Ісуса Христа була освіта? а що в апостола Петра була освіта? А хтось каже, в апостола Павла була освіта. Да не було ніякої освіти в апостола Павла. У нього була освіта, проти якої він воював потім релігійно. Ну, євангельської освіти в нього не було, ні в одного учня не було євангельської освіти. Але, браті і сестри, в Біблії написано, але Дух Святий научить вас всьому, давайте скажемо всьому. Дух Святий може навчити тебе не тільки проповідувати, він може тебе навчити, як борщ варити, він може тебе навчити, як плитку ложити, він може навчити тебе як машину водити, він може навчити тебе всьому доброму, прекрасному, корисному і благословенному. Ви знаєте, я пам'ятаю, і про мене так само говорили постійно. На мене це зараз так говорить, що так, от я проповідую. В нашій церкві ніколи не було націоналізму, і не буде. Знаєте чому? Чому в нашій церкві я ніколи нікого не заставляв, от, от, і, і навіть не рекомендував ніколи говорити на, на українській чи на російській мові. Ніколи я цього не робив. Бо я сам дуже багато пережив на смішок. На мене говорили Бандеровіт, Селюк, пастор начать, чесника і сала. І знаєте, чого тільки на мене не говорили? І я зрозумів, що це дуже боляче. І не грає ролі. Як людина говорить, що, на якій мові? Важливо, треба цінувати саму людину. Треба цінувати те слово, яке вийшло з її уст. Те слово воно було від Господа чи не від Господа. А хай воно навіть на інших мов було. Амен, амен. Слава Господу. Тому, браті сестри, дуже просте відкриття, браті сестри. Зрада це. Непроста, непроста річ. Хочу сказати таке також непросте, непросте відкриття, але воно глибоке. Хочу сказати для кожного служителя: послухай, всі люди, які, які біля тебе, всі, без виключення, вони всі тимчасові. Вічний тільки Бог. Рано чи пізно або ти підеш, або вони підуть. Хтось там помре? Я раніше, пізніше, тому всі тимчасові. Якщо ти будеш сприймати це як особисте, то ти впадеш. Тому ніколи біля тебе не буде вічних людей. Ніколи біля тебе не буде людей, які е, з тобою в один день, як то кажуть, е, ми умремо, тільки я раніше, он, ні, тільки вона ранче, я позже, да. Тобто таких не буде от, людей. Тому всі тимчасові, і чоловік. І дружина, і діти, і батьки, всі тимчасові на цій землі. Вічний тільки Господь. І я хочу сказати тобі, дорогі мій, запам'ятай, дуже просту річ, зраджують не тебе. Перш ніж тебе зрадити, людина зраджує Христа. Це не тебе зраджують, це зраджують Ісуса Христа. Перш ніж зрадити, людина зраджує Христа. Після того тільки вона може зрадити людину. Зрадити людину. І четвертий дух, який вбиває, це наклеп. наклеп. Це по-російськи буде що як? Клівіта. О, клівіта. Наклеп, клівіта. Також це дуже болісно, воно впливає на нас. Чому стільки звинувачень брехні насмішок? Тому що диявол хоче посіяти недовіру до служителів. Як я вже говорив про Єву, важливо посіяти недовіру. Спочатку до служителів недовіра. Це, це дуже тонко. Диявол майстер. Майстер і Маргарита. Тобто він дуже все просто чітко проробляє. Спочатку недовіра до пастиря, потім недовіра до церкви, потім недовіра до Слова Божого, а потім недовіра до Бога. Все йде по накатаній схемі. Потім недовіра до самого Бога. Тому я хотів би, щоб ми зрозуміли, що наклепи завжди будуть. Будуть наклепи, де 100% брехня. Ну, це, це такі, знаєте, наклепи, які, я, я вважаю, це не, не самі серйозні наклепи. самі гірші наклепи, яких 99% правди і тільки 1% брехні. Де відрізнити дуже важко інформація начебто, начебто. Правда, начебто правда, але вона з таким соусом, знаєте, з таким соусом, таким, от, отаким, от, от. Оці наклепи, вони також вбивають служителів. Я думаю, що ви пам'ятаєте про те, як Йосип був в Потіфара, як він служив. І в кінці кінців жінка, яка їй не хватило, видно, часу бігати по, по половині там чи ще по чому, то в кінці кінців їй захотілося грішити із Йосипом, із, фактично з Рабом. Коли він не схотів, коли він не схотів, коли він втік від неї, як ви думаєте, що вона сказала про нього? Наклеп вона звела, що це він напав на неї і хотів її знасилувати. Це він хотів її знасилувати, а, а, а не вона. І як ви думаєте, от питання на, на скажімо так, от на духовність, Патіафар повірив чи ні? Хто скаже? Повірив чи не повірив? Ні. Патіафар не повірив ні одному слову. Тому що по закону, прочитайте закон Єгиптяни, якщо раб не тільки, якщо раб вкраде, Якщо раб, а не дай Бог, він хоче знасилувати, його моментально вбивали. Но Патіафар знав, якщо він залишиться на волі, то жінка його дістане. Вона дістане його через царицю, вона дістане його через придворних, вона дістане його, і тоді Патіафар придумав тільки одне місце, де не може дістати його жінка тюрма. І він мусив віддати його в тюрму. І там Йосип пробув декілька років для того, щоб фактично спасти своє життя. Спасти своє життя. Ось такий наклеп пережив Йосип у своєму житті. Абсолютно чесний, абсолютно безвинний, він пережив наклеп. І тому я хочу сказати, що щоб ми були мудрими, тому що. Ці речі, які, які стаються в нас, вони, вони дуже, дуже тяжко б'ють по нас. Коли про нас говорять якісь речі з прикрасою, коли про нас говорять, І, і знаєте, ці речі, зрада і наклеп, вони дуже близькі. Тож тобто людина, перш ніж зрадити, то вона, як правило, буде говорити якийсь наклеп. Я колись вже говорив про, вер, вертаюся назад, чуть-чуть про хор. Я колись розказував, що я був диригентом хора, і е, ну, трошки з другої сторони розкажу. І ось Церковна Рада прийняла рішення, так як я був диригентом, я був спеціалістом, і мені сказали: організуй молодіжний хор. Але одна умова: не брати нікого, хто десь задіяний в служінні. Не брати нікого, хто десь співає чи щось вміє робити. Нікого. Тільки ні. десь там не зрозуміло де. І представте собі, я мусив брати тих людей, які не служать, які рідко в церкву ходять, яких не мають ні слуху, ні духу, нічого не мають. І я їх вчив з нуля. Була така методика. Одна ленінградського лени... професора, і я по цій методиці вчив їх з нуля-нотні грамоти, вчив співати через рік. Ми заспівали першу пісню, але заспівали її професійно. Ще рік, і цей хор він став на рівень вже із головним хором. І тоді Церковна Рада приймає наступне рішення: запропонувати молодіжному хору перейти у головний хор, а поручити мені знову набрати нових. Я подумав, да ніхто ніколи не згодиться. Да не згодяться, вони переходять. Я ж у них клав душу, я в них все вклав, ніколи не згодяться. Що ви думаєте, зробили голосування? Як ви думаєте, із 40 чоловік 38 пішли? Два залишилось. І знаєте, хто залишився? Залишилась одна сестра, яка постійно збивала мені співанки, яка постійно. Вона, вона творила таке на співанках, що просто страшно було. Е, вона і їла, вона там, і, значить, і, і кидалася самолітиками. Вона що тільки не робила? Зараз вона вона ще одна сестра, яка е, так само була дуже вредна. От дві вредні залишилося, всі інші пішли. І я побачив оцю зраду. Знаєте, і спочатку. Перш ніж зрадити, говорили, що я там, значить, дуже жорстокий, що я там дисципліну тримаю, зробили спочатку наклеп на мене, а потім зрадили. Знаєте, звичайно, я не став організовувати знову. Я побачив, що ну, стільки часу тратити на те, щоб раз люди вибрали це їхнє право, я е дав їм право вибору, тому хай Бог їх, хай Бог їх благословить. Знаєте, е я хотів би сказати сьогодні тобі, е, коли на тебе зводять, щось говорять про тебе, я знаю, що на кухню сходять після служінь і то, і сьо, і перед то, значить різні речі говорять про пастирів. Я хочу сказати тобі, дорогенький мій, не жди подяків людей. Не жди подяків людей. Пам'ятай, нагорода буде від Господа. Не жди подяки ні від кого. Навіть від своїх дітей, навіть від своєї дружини чи від е, свого чоловіка. Не жди. Вони можуть тобі спасіба і не сказати. Можуть забути. Знаєте, можуть забути. А от Господь, я хочу сказати тобі, Бог наголошує, що Він буде давати нагороди кожному вірному. Бог це особливо наголошує, коли це ми прийдемо у вічність, Він буде благословляти. Кожного з нас. І так, браття, сестри, якесь цілення від цих духів, і ми вже будемо приходити до молитви. І так, духи, які вбивають служителів, це перший дух, про який ми говорили, це почуття вини, другий дух, який вбивається, втома, третій зрада, четвертий наклеп. Ці духи вони дуже ранять нас. Давайте скажем так, я трошки сказав вихід, але такий загальний вихід, які зцілення. От я хотів би звернутися сьогодні. Сьогодні моя проповідь, це можливо, навіть не проповідь, це можливо така от бесіда, душевна бесіда. З моїх пережитих років я зробив багато помилок, я багато переосмислюю своє життя, своє служіння. От. І хотів би дати пораду для тих, хто втомилися, хто, можливо, зламалися, хто, можливо, в тривозі, хто в напрузі. Такі от. Дати дуже просту пораду. Перше, перша порада. Важливо мати духовного батька-наставника. Дуже важливо мати. І я скажу вам так, можливо, можливо, він тобі потрібний буде один раз в житті, але він тебе врятує. Важливо мати таку людину в своєму житті. Не треба до неї кожен день ходити, чи кожен тиждень, чи навіть раз в рік. Але треба мати на увазі, ця людина, якщо щось, вона тебе врятує. Вона тобі поможе. Вона тебе не зрадить, вона підставить плече, вона тобі поможе, вона порадить, вона помолиться, вона благословить. Можливо, раз в житті це потрібно, але це буде твоє спасіння. Друге, радій і правильно реагуй. Зраджують не тебе, а Христа. Поносять не тебе, а Христа. Радій і правильно реагуй. Зраджують не тебе, зраджують Христа. Це ж не твоя церква. Це ж не ти пастор, пастор-начальник Господь Ісус Христос. Ти всього лиш, Біблія говорить, слуга, якому поручили щось зробити, він зробив. Тому зраджують на тебе, зраджують Ісуса, поносять на тебе, поносять Ісуса. І третя порада дав би для сілення, пам'ятай, я вже це говорив не раз. Пам'ятай, ти не Христос. Придіть до мене всі знеможені і обтяжені, може сказати тільки Ісус Христос. Ти цього сказати не можеш. Ти не можеш сказати, ти можеш сказати, придіть до мене п'ять чи чотири чи три, але всі може сказати тільки Ісус Христос. Тільки Він. І коли ти подумаєш, що ти відповідальний за, знаєте, є от пастора, які, які чомусь, у них якась така відповідальність за Вселенську церкву. Хочу сказати, браті сестри, Христос нікому не поручав і не поручить відповідальності за Вселенську церкву, бо за неї відповідає Він сам. Амен, амен, амен. І тому Хай Бог благословить нас. Я хотів би мати молитву за тих, хто втомився, молитву за тих, хто надломився, хто в спокусі нам без, без музики, без, без нічого, без музики, дякую. І я хотів би просто помолитися зараз. Можливо, ти переживаєш, хтось домашню покинув, ніхто не хоче ставати на помічника, на тебе щось говорять незрозуміле. Ти там десь помилився, а це роздули вже зовсім. Е, можливо, е, тебе звинуватили в чомусь, можливо, ти десь не вспів, чи десь там, знаєте, десь запізнився кудись, тебе звинуватили в чомусь, можливо, щось сказали. Дорогі мій, давайте все віддамо Ісусу Христу сьогодні. Все. От давайте геть все віддамо. От і наші і радості, і болі, і проблеми, і переживання. Давайте ми встанемо зараз. Давайте віддамо в цій молитві до Ісуса Христа. Знаєте, наша молитва буде е до Нього. Давайте ми спочатку пороздумуємо над своїм служінням. Давайте ми спочатку подивимося, де ми знаходимося в Ісусі Христі. Можливо, дорогі мої, проблема заключається в тому. Останнє відкриття скажу. Якщо ти йдеш впереді, а ззаді Христос, то ти будеш мати великі проблеми. Пусти попереду Ісуса Христа, йди по Його слідам. Не рвися вперед. Йди за Христом. Навіть Христос сказав, я нічого не ділаю, якщо не віжу Отця Творящим. Христос ішов по слідам Отця, а ти йти по слідам Христа. Слухайте, пусти Христа вперед. Віддай все йому, що в тебе на серці лежить всі твої тягарі. Можливо, тебе вдома не цінують. Ти в церкві пастир, ти в церкві служитель, як он. а вдома ти ніхто. Слухайте, нічого страшного. Я в родині, майже весь свій час був ніхто. Нічого страшного. Слухайте, нічого страшного. Я знаю, хто я в Ісусі Христі. Я знаю, яка нагорода в небесах буде. Я знаю, як Бог називає мене по імені. І я хто в Ісусі. Я знаю, хто я в Ісусі Христі. Ти повинен знати. Бог дуже цінує всіх служителів, які служать йому. Нагорода ваша буде дуже велика. Алілуя! Вона буде дуже великою. Давайте ми зараз пороздумуємо над собою, над своїм служінням, можливо, якісь невдачі, переживання. Буде звучати пісня, а ми в цей час пороздумуємо і в кінці просто помолимося. Колись ця пісня вже звучала, але хай вона звучить для нашого. Молитовного духовного обновлення. Подумай про себе зараз, про своє служіння, проаналізуй. Так, Ісус. Так, Ісус. you on Ісус Бог наш. Дай нам переосмислити все наше життя, дай нам віддати Тобі, Господь, наші переживання, наші болі. Христа не устаю, Иисус. без Него, и Так не Иисус, надо. Он говорит мне, надейся, только взирай на меня. Ведь я прошел тот путь прежде и сам страдал.

Ісус Бог наш. Я молюся за кожного служителя. Господь, сьогодні ми переосмислюємо нашу дорогу, скільки втоми переживань, наклепів, скільки почуття вини трапляється в нашому житті. Все це ми віддаємо Тобі в Твої руки. Господи, дай нам обновитися зараз нашим духом, нашими силами. Дай нам обновитися нашим розумом, дай нам обновитися нашими почуттями. і Йти за тобою. Господь, ти Бог наш, ти пасторначальник. Ми не ведемо за собою церкву нікуди. Ми йдемо за тобою, Господь. Це ти ведеш церкву. І ти ведеш і нас. І Господь, ми йдемо за тобою сьогодні. І я сьогодні. Ім'я Ісуса Христа розрушаю всіх ці духів, вбивці, які порабощають, забирають в нас радість, забирають у нас в мир. Я во ім'я Ісуса Христа, зв'язую цих духів і забороняю торкатися служителів Божих, торкатися дітей Божих во ім'я Ісуса Христа. Ангели Божі, захищайте. Дух Святий, захищай дітей Твоїх і оберігай, і хай благодать Твоя сила буде з нами. Во ім'я Ісуса. Христа, Господь, і я славлю тебе, і возвеличую Тебе, Господь. Я благословляю во ім'я Ісуса Христа, кожного служителя, з силою обновитися в вірі, обновитися в баченні, обновитися у всіх сферах і з новою силою, новою радістю йти далі служити Господу, так як Ти сказав, будь вірен до смерті. Аж до самої смерті, до самого кінця. Бог. Будь з нами і благослови. І ми, Господь, тобі всю славу і честь віддаємо за все служіння наше, яке ми е, несемо сьогодні перед Тобою. І хай Твоє ім'я буде благословенне Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І браті три, останній висновок, який я роблю. Братця сетри, щоб не сталося в моєму житті який б я не був, чи я буду здоровий, чи я буду хворий, чи мене буде достаток, чи не буде достатку. Чи мене будуть поважати, чи не будуть поважати. Я прийняв рішення, я буду служити Господу до кінця. Прийми таке рішення перед Господом, іди за Ним до кінця, і велика нагорода буде в небесах для тебе. Велику славу нашому Господу з миром Божим!